Ja, gut. Je vis dans moi. Затикали очи, сердце еду, чтобы дать. О, Марусу, сердце, пожалей меня. Резимы мое сердце, дай мне свое. Резимы мое сердце, дай мне. Маруся не чує, серця не дає. Стругами жартує, жалю завдає. Стругами жартує, жалю завдає. Як рим за горами, де сонечко ся, там моя любов. І жалю завмирає. І жалю завмирає. Шевченко, який жив у 19 столітті, написав збірку віршів, яка називається «Кобзар». І більшість тих віршів стали народними піснями. Одна із них – «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо ж мені звали. Нащо стали на папері сумними рядами? Чому вас вітер не розвіє? У степу як били? Чому вас лихо не приспало? Як малу дитину? Це давні слова Шевченка з 19 століття. Але на активні активісти помаранчевої революції почули, що Шевченко, ну це жарт, звичайно, з того світу продовжив свій вірш вже на наші теми. Так що пісня, мелодія ця сама, а слова вже стосуються нашого нинішнього, нашої реальності теперішньої. Думи мої, лихо ж мені з вами. Не даєте думи спати темними
ночам. Попитыми сиротами я колись блукає, ніби своя держава радості нема. Серед інших країв світу плентаємось ззаду. Обрали не парламент, а верховну зраду. Можна владці казно кради, злодії в законі возять крадені мільярди у банки за кордон. Правять в нашій Україні кілери бандити, а гарант наш неспроможний людей захистити. Кажуть нам про незалежність, про добро держави. За кулісами всі дбають лиш про власні справи. Патріоти все чубляться за керівні крісла і не бачать, що імперська лавина нависла. Простір наш інформаційний віддали чужинцям. Телебачення московсько-єврейське повінця. Про яку там незалежність може йти мова, коли душать в Україні українське слово? І нема йому врятунку ні з боку держави, ні від власного народу, такі наші справи. Заступися, святий Боже, за нас, українці. Захисти від власті мущих, гірших від ординців. Побивай самі не вмієм кращих вибирати, та й не хочем, бо вже звикли в ярмі працювати. Де ж ви нові шевченки, петлюри, бандери? Хто поведе Україну до нової ери? Де козацька наша доблесть загуляла нині? Де блукає наша слава, слава Україні? Я навчився у 65-му році. Грав. Я тоді був у Ялтинському порту, був капітаном комети, така на підводних крилах. Возив пасажирів Ялта-Сочі, Ялта-Одеса по морі. І бандуру з собою возив для душі, просто вечором пограти для... після ситної вечері. Ну і для друзів, там, коли за столом на яких-небудь іменинах. А коли почалась перестройка, наш начальник порта продав наші комети грекам, а нас на вулицю виставив, то на початку 90-х років, в 93-му році, я вперше вийшов на вулицю. Бо роботи не було іншого. Так що з 93-го року я граю на вулицю.
тихо в казак за Дунай, сказал девчонке прощай. Он и вороненький на света гулял. Пости, пости, казаче, твоя девчина плачет, на кошти почитаешь, тихо подумай. Погидаю, не Богу, а сам иду у дорог. Здорово, Черноворот, Павочка моя, лучше мне ходить и лучше. Не любить, а ще краще, не знати, як перед тобою забувати. Лама, ясний хоч і не стира, з війною чи зі славою, мене очі да, не хоч я нічого, чи тебе одного, ти будь струмій миленький, я усе пропадаю. Свисну крикну на коня, оставайся здоровий, як не згину, то вернуся через три года. Лучше було не ходити, лучше було не любити, а ще краще не знати, як перезабувати. Їхав казак за Дунай, сказав дівчині прощай, конику. Вороненький не сита гуля. Постій, постій, козаче, твоє дівчина плаче, на кошти покидаєш, тільки подумай. Свиснув, крикнув на коня, оставайся, здорова, як не згину, та вернуся через три года. Лучше було не ходити, не любити, а ще краще, не знати, як перезабувати. В середні віки вікінги, коли воювали, то вони мріяли померти з мечем у руці, щоб верховний бог Один їх нагородив раєм за це. Іншого шляху в рай у вікінга не було, тільки смерть з мечем у руці. І тоді він на тому світі буде проводити весь час із прекрасними валькіріями. Ну, а я у наш 21 вік мрію померти у своїх кобзарських мандрах. І надіюсь померти з руками, з бандурою в руках. І іншої смерті я собі не уявляю. Це буде прекрасно.